Вітаю, друзі! Цю паску досвідчені господині часто готують на замовлення, оскільки готувати її неважко і зовсім не заморочливо. Продукти доступні, а в результаті господиня отримує максимум подяк і овацій. Паска виходить дуже збалансованою, одночасно пухкою, дуже ніжною і при цьому соковитою завдяки додаванню у тісто кисломолочного сиру. Кольорові цукати додають пасті святкового вигляду, а родзинки попередньо вимочені в амаретто вишуканої ресторанної нотки. Словом, вам обов'язково потрібно хоча б раз спробувати, щоб зрозуміти, що ця паска може стати королевою на вашому великодньому столі. Тож до роботи! Насамперед, за кілька годин до приготування паски 35 грамів родзинок промийте і замочіть у 25 мл амаретто. Час від часу перемішуйте їх, щоб родзинки гарненько сп'яніли і стали веселенькими, а потім ретельно відсидіть від зайвого алкоголю. Для опари у каструльці нагрійте 125 мл молока до температури 35-36 градусів Цельсія. А далі відразу в роботу вступають мої улюблені, осмотолерантні дріжджі духмяна хата. Вони однією лівою піднімають навіть дуже здобне дріжджове тісто, тож і в такі відповідальні моменти нас точно не підведуть. Сьогодні нам потрібно взяти 20 грамів дріжджів. Це 1/5 частина стандартної пачки. Розкрошіть дріжджі у молоко і перемішайте усе до однорідності. А далі досипте приблизно 15 грамів цукру, взятих від його загальної кількості у 150 грамів, і докладіть 4 повних столових ложки від попередньо просіяного і зваженого борошна. Тобто просійте заздалегідь 500 грамів борошна і з нього набирайте. Перемішайте усе до однорідної маси. Густина маси буде, як рідка сметана. Накрийте посуд кришкою і залишіть за кімнатної температури приблизно на 15-20 хвилин. За цей час дріжджі уже гарненько почнуть свою роботу. Паралельно у чашу для збивання викладіть 2 яйця і 2 яєчні жовтки. Досипте решту цукру, 20 грамів ванільного цукру, пів чайної ложки солі і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до світлої, дуже пишної маси. Додайте відсціджений з родзинок алкоголь, 100 грамів дуже м'якого кисломолочного сиру високої жирності. Якщо сир у вас твердуватий, то обов'язково попередньо протріть його через дрібне металеве сито. 1/4 чайної ложки куркуми, вона тут не обов'язкова, а лише для підсилення кольору, 75 грамів дуже м'якого вершкового масла жирністю 82% і 50 грамів сметани жирністю 20%. І знову увімкніть міксер на 1-2 хвилини. Маса повинна стати майже однорідною. До відсіджених родзинок докладіть столову ложку борошна і перемішайте. Отже, я вирішила, як додаток у тісто, використати 35 грамів родзинок і 100 грамів кольорових ананасових цукатів. Цукати досить крупні, тому кожен із них я розрізала на 3-4 частини. Далі перекладіть опару до яєчної маси і перемішайте на найнижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до однорідності. Поступово починайте докладати зважене і просіяне раніше борошно. Не додавайте усе борошно відразу. Спочатку вмішайте третину, а потім поміняйте насадки з вінчиків на гаки і продовжуйте поступово додавати борошно. Нам потрібно буде орієнтуватись на консистенцію тіста. Нагадую, що я відразу зважила 500 грамів просіяного борошна. Із нього 4 повні столові ложки пішли на приготування опари.
1 ложка пішла для обвалювання родзинок, і десь ще приблизно 30 грамів борошна залишилось у мисці. Я його уже не буду додавати. У мене було досить сильне борошно і містило 13,5 грамів глютеновмісного білка. А ви орієнтуйтесь на своє борошно, свій розмір яєць та свою жирність сметани. Можливо, у вас піде трішки більше чи трішки менше борошна. Головне, не додайте занадто багато борошна у тісто, бо це уже нічим не врятувати і паска вийде дещо забитою. Отже, вимішуйте на низьких обертах міксера 10 хвилин. Далі влийте 30 мл олії і мішайте ще 10 хвилин. При цьому швидкість міксера не підвищуйте. Тісто вийде пружнім і злегка липким. Перекладіть його у злегка змазану олією миску. Накрийте рушником чи харчовою плівкою і залиште за кімнатної температури приблизно на 1 годину, чи до моменту, поки об'єм тіста збільшиться у 2,5-3 рази. Далі легко обімніть тісто, щоб випустити накопичені всередині гази. Тоді паска матиме ніжну, дрібнопористу структуру. Зробіть із тіста у мисці ніби чашу і у центр всипте підготовлені родзинки та цукати. А далі легенько вимісіть. Випікати паски я буду у роз'ємних металевих формах. Я змастила стінки і дно тонким шаром вершкового масла і приклеїла до них якісний пергамент. Розділіть тісто на порційні шматочки, округліть їх так, щоб зверху не було родзинок і цукатів, і викладіть у підготовлені форми. Заповнюйте форми не більше, ніж на третину їхньої висоти. Накрийте харчовою плівкою чи рушником і залишіть в теплому місці приблизно на 1 годину. Тісто повинно добре підрости. Усе, в духовку їх. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 25-30 хвилин до готовності. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити із центру паски сухою. Тут важливо з однієї сторони гарно пропекти паску, щоб вона не залишалась в якихось місцях сируватою, але з іншої сторони не перетримати її в духовці, щоб вона не стала суховатою. Після духовки залишіть паски у формі на кілька хвилин для стабілізації, а потім вийміть із форми і повністю охолодіть на решітці за кімнатної температури. Отже, у нас вийшли 3 паски. Перша вагою 350 грамів, діаметром 11 см і висотою 13 см. Друга вагою 380 грамів, діаметром 13 см і висотою 12 см. І третя, найбільша, вагою 550 грамів, діаметром 15 см і висотою 13 см. За бажанням посипте паски зверху цукровою пудрою чи прикрасьте глазур'ю із білка, який у нас залишився. Ну що, глянемо, яка наша красуня всередині? Що тут сказати? Це одночасно і краса, і смакота. Паска виходить дуже пухкою, надзвичайно ніжною і при цьому соковитою і вологою. Це справді дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.